Вибух будинку у Кропивницькому. З такої новини розпочався робочий тиждень. Чоловік вирішив розморозити газовий балон гарячою водою. Та найголовніше, стало відомо, які вакцини від коронавірусу завезуть на Кіровоградщину. Про це не тільки розкажу детальніше. Добрий вечір. Вибухнув газовий балон у житловому будинку на вулиці Волгоградська в мікрорайоні Лелеківки обласного центру. Сталося це близько 5-ї ранку. Із власних джерел журналістам CBN стало відомо, що газовий балон знаходився у чоловіка в автомобілі. Через погодні умови він замерз, 55-річний власник будинку намагався його розморозити гарячою водою. Внаслідок цього стався вибух, чоловік отримав опіки обличчя та рук. Його госпіталізували до обласної лікарні. Стан ближче, середнього ступеня тяжкості, ближче до задовільного, можна сказати, що середнього ступеня. Постраждали обличчя і дві кісті, але там збережений ростковий шар шкіри, за рахунок якого шкіра виросте. Просто правильно лікувати для того, щоб та шкіра, яка лишилася, щоб вона виросла, не нагноїлася, не розплавилася і так далі. В середньому десь 2,5-3 тижні заживає така глибина ран, враховуючи вік пацієнта. Самостійно обрати вакцину від коронавірусу зможуть жителі Кіровоградщини. Всього в область завезуть 4 види вакцин. Це американсько-німецька Pfizer, китайська Sinovac, британсько-шведська AstraZeneca та американська Novavax. За кожною вакциною буде закріплена окрема бригада. Людей щепитимуть безплатно, незалежно від вибору. Вакцинацію планують розпочати вже до кінця лютого. На цьому тижні ми очікуємо розпочаток реєстрації вакцин цих виробників. Ми ще точно не знаємо, яка перша вакцина завершить процедуру реєстрації. Саме з цього моменту починається етап розпочатку вакцинації, саме з реєстрації офіційної на території нашої держави вакцин. 6 років тому закінчилася одна із найуспішніших і найшвидших наступальних операцій на Донбасі. Павлопіль-Широкинська операція тривала 5 днів. За цей час наші бійці звільнили від сепаратистів кілька населених пунктів і відігнали ворога від Маріуполя. Події шестирічної давнини згадали в Олександрійському музейному центрі. Хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих у російсько-українській війні розпочався захід в Олександрійському музейному центрі. Присвятили його 6-й річниці Павлопіль-Широкинської наступальної операції. Саме середина лютого була найбільш напруженою в боях за невеличке курортне село Широкине, що перетворилося на згарище. Ми заходили туди. Саме перше це було таке шок для мене. Як курортне містечко Широкине, Азовське море, берег Азовського моря. І ми оце заходимо, там котеджі, санаторії. Саме таке було для мене, це дитячі санаторії, розбиті, покинуті. Тобто люди ж оттуда уходили, як почались обстріли, там речі, машини в гаражах. Оце саме таке був шок для мене. Широкинська операція розпочалася 10 лютого з метою відвернути сили терористів ДНР від Дебальцевого та убезпечити Маріуполь від обстрілів. Проведена вона була фактично силами піхоти полку «Азов», адже озброєння підрозділу було незадовільне, тримались на патріотизмі. Про це згадує доброволець, який служив саме в «Азові». Це 100%, 100% це добровольці, всі добровольці. Це добровольчий полк «Азов», тобто він складав більше, як там можна сказати, що 80% це молоді хлопці, яким від 18-20 років, тобто молоді були хлопці. Тобто це сугубо всі хлопці, які пішли за покликом своєї душею. Захід побудований на спогадах безпосередніх учасників операції у поєднанні із переглядом документальних кадрів. Окрема частина – вручення відзнак від ГО «Захисники України» Олександрійщини. Зруйноване село Широкине стало стратегічним об'єктом української армії, а наслідки подій лютого 2015-го відчуватимуться ще тривалий час. Вже у березні 2018 року саме під Широкиним загинув олександрієць. Автівка Олександра Швеця потрапила під обстріл, з'їхала в кювет і підірвалася на міні, розповідає дружина загиблого героя. Машину хвилею вибуховою скинуло з колії, він наїхав на міну.
Наступ відклали, викликали саперів. Коли сапери пішли, то там було заміновано все. Тобто, ну, обійшлося малою кров'ю. Якби почався наступ, жертв було б набагато більше. Бої за Широкине стали прикладом незламності і потужної сили патріотизму наших бійців. Нагадуванням про подвиг захисників у музейному центрі тепер стане прапор полку «Азов», який наприкінці заходу передав колишній боєць підрозділу Віктор Іванченко. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Пам'ять учасників бойових дій на території інших держав вшанували сьогодні в Кропивницькому. 32 роки тому війська Радянського Союзу вийшли з Афганістану. Тоді за 10 років військових дій Кіровоградщина втратила 116 воїнів, а ще 123 повернулись на батьківщину з інвалідністю. Імена загиблих викарбувані тут, на пам'ятнику воїнів-інтернаціоналістів. Цьогоріч розпочалась реконструкція споруди. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Ця дата для мене та моїх побратимів – це вшанування пам'яті. Бо коли ми виходили з Афганістану і потім зробили 15-те це свято, ну це не так свято, як виводу військ, а це день пам'яті. І мені дуже приємно сьогодні, що наш міський голова, пообіцявши нам, зробив, реставрував пам'ятник афганцям всім поколінням. Для мене це і сумна така подія. Сумна подія, тому що загинуло у нас дуже багато, майже 15 тисяч воїнів за цю 10-річну війну. Радісна для мене подія, тому що війська вивели і війна закінчилася, і наші хлопці не будуть, ми не будемо втрачати те молоде життя, тому що людське життя – це понад усе. Понад 700 олександрійців брали безпосередньо участь у бойових діях у Афганістані. З них понад 500 – це вертолітники. 26 з цієї війни не повернулися. Пам'ять про олександрійців, які загинули під час виконання військового обов'язку на території інших держав, згадали під час тематичних заходів. Урочисте шикування та внесення бойового прапора військової частини 2269 Нацгвардії України. Так традиційно розпочинаються заходи з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В афганській війні участь взяли понад 500 військовослужбовців Олександрійської авіаційної бази. Майже сотня із них двічі. Командир загону Володимир Омельчук здійснив 270 бойових вильотів. Літав на вертольоті Мі-6, на цьому красавці, на такому. От. В основному всі полеты проводились в ночное время. И вот из 500 часов налета за этот год, значит, ночью я налетал 400. И вы понимаете, уже до того привык, что даже днем дико было. 11 військових так і не повернулися з бойових завдань. У пам'ять про них – хвилина мовчання та покладання квітів до меморіалів. Зараз у військовому підрозділі служать 21 учасник бойових дій на території інших держав. Участь у військових операціях, проте вже як миротворець, брав і командир частини Руслан Розенберг. Вже конфлікту як такового не було. Ми приймали участь в миротворчій операції, а саме ми забезпечували державу Ліберію гуманітарною місією в основному. Ми перевозили, в зв'язку з тим, що там немає доріг майже, на той час не було, ми перевозили все своїми вертольотами в труднодоступні такі місця, а в основному то ліки, продукти першої необхідності. Імена 26 олександрійців, які загинули в Афгані, викарбовані тут, на кам'яному меморіалі у центрі Олександрії. Загалом за 9 років з Олександрійщини для виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістан направили понад 700 військових. Афганці одні з перших стали на захист рідної землі і у 2014-му. И на Майдане наши ребята были в первых рядах. И после Майдана они пошли на восток. И некоторые батьки афганцы пошли вместо своих детей. Просто договаривались, ну реально договаривались, что я иду вместо своего сына, потому что я знаю, как воевать. Многие пошли инструкторами. У нас есть аллея памяти возле в Киеве. На тот момент, когда я был в прошлом году, то там было 118 человек погибших афганцев в АТО. Афганцы
які вже не можуть брати безпосередню участь у військових діях, обрали для себе місію волонтерів, а також ведуть активну громадську діяльність у напрямку патріотичного виховання молоді. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Випала бетонна плита з причепа під час руху вантажівки по вулиці Євгена Тельнова у Кропивницькому. Сталося це близько 2 години дня. Під час події ніхто не травмувався, дорожнє покриття плита не пошкодила. Патрульні поліцейські забезпечили безперешкодний рух транспорту. На вулиці Євгена Тельнова під час руху вантажного автомобіля МАН з його причепу на проїзну частину випала залізобетонна конструкція. За порушення правил перевезення вантажу інспектори винесли водію МАН постанову за частину 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. 5 пар на Кіровоградщині створили сім'ї у День закоханих. 3 шлюби зареєстрували в обласному центрі та ще по одному в Малій Висті та Новоукраїнці. Також 14 лютого до РАЦСу у Кропивницькому подали 2 заяви про реєстрацію шлюбу. Торік День закоханих припадав на робочий день і було зареєстровано 48 шлюбів. Кропивницький знову засніжило, але, як сказав мій колега про цю казку, яка небезпечна краса. Не можу з ним не погодитись, тож, аби вберегтись, спостерігайте за цією красою краще з вікон своїх домівок. А ще не забувайте слідкувати за погодою разом з телеканалом «Вітер». Більше про неї Валентина Шаповала розкаже, а я з вами прощаюсь до завтра. Сонцем та блакитним небом радувала нас погода цими вихідними. Але лютий впевнено тримає свою планку. Тож, якої погоди чекати надалі, зараз розкажу. 16 лютого очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. На дорогах – слизько. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура в день становитиме від 7 до 12 градусів морозу, вночі 12-17 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому в день 5-10 градусів нижче нуля, вночі 14-16 градусів морозу. Одягайтесь тепліше і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».